А як ви гадаєте, чи немає проблем з алкоголем саме у вас? Більшу частину грошей українці витрачають на шкідливі звички, а не на власне здоров'я. Не вражає? А як вам такий факт? 30% смертей в нашій країні від зловживання алкоголем. На сьогодні в Україні 700 тисяч офіційно зареєстрованих алкогольнозалежних. На 6 чоловіків припадає одна жінка. 83% підлітків хоча б раз у житті вживали спиртні напої. Такі цифри вражають. Проте Валерій вирішив оцінити масштаб трагедії особисто. Для цього він організував похід київськими барами. Спочатку наш лікар пройдеться центром столиці. Тут чимало модних закладів, куди йдуть не стільки по випивку, скільки по розваги та стильні селфі. Далі у планах Валерія – гідропарк, де розважається вже дещо по-іншому. Такі різні місця відпочинку Валерій обрав для максимальної чистоти експерименту. Адже його мета – з'ясувати, чи справді українці так багато п'ють. Добрий вечір. Скільки ви збираєтеся сьогодні випити? Небагато. Небагато? Ми багато не вживаємо. Скільки? Ну, грам 100-200. 100-200 чого? Вина, сідро. А це варто того, щоб стояти в черзі? Звичайно. А я не п'ю. Нісколько. Ви за... За компанію. За компанію. А ви та компанія, за яку? А чого засоромився так? Ось так. Ви за спиртним? Не дай Бог. Слухайте, така черга довго, до сих пір. Одна людина зізналася, що вона сюди за сідром прийшла. Всі решта спортсмени. Ні, ми прийшли бухати. У черзі охочих поспілкуватися виявилося небагато. А як справи у тих, хто вже свою чергу відстояв? Скажіть, будь ласка, скільки сидру ви можете випити за вечір? Один стаканчик. А ви? Два стаканчики. Як часто ви споживаєте алкоголь? П'ятниця, субота, воскресенье. Алкоголь кілька разів на тиждень, зазвичай вихідними, так само небезпечний для здоров'я, як і щоденне вживання. Надмірне вживання алкоголю у короткий проміжок часу отримало в англомовних країнах назву «binge drinking». Якщо ввечері у п'ятницю ви випиваєте 4 і більше порцій спиртного за 2 години, у вас є проблеми з алкоголем. На словах, українці вживають не так вже й багато алкоголю, що безумовно потішило Валерія. Але наш лікар вирішив не обмежуватися самим опитуванням. Давайте перевіримо, скільки проміли алкоголю зараз знаходиться в вашій крові. Показники зніматимемо високочутливим алкотестером. Дякую. 0,59%. Це середня ступінь сп'яніння. 0,27. Що, по факту, це трошки більше, ніж можна для того, щоб сісти за кермо. Проте навіть легке сп'яніння значно підвищує ризик хильнути зайвого. До речі, якщо пити в компанії, то шанси зростають удвічі. 0,76 промілі. Це вже, ну, говорить про те, що ви якраз в тому стані, коли весело, коли цікаво, коли відчуваєте смак до життя, як кажуть. У англомовних країнах існує поняття «social drinking», що у перекладі українською означає «пити за компанію». Спиртне підвищує балакучість, людина почувається розслабленою та впевненою у колі інших. Та дослідження стверджують, що за розмовою у колі друзів є ризик спожити надмірну кількість алкоголю. 1,38 промилі. Це досить серйозно. Це тільки на таксі. І бажано з людиною, яка її доведе додому. А чим здивують Валерія відвідувачі сусіднього закладу? Вдихаємо і видихаємо сюди. Сока там. Що, серйозно? Не інтересно, що? Що, да не може такого бути. Що? Ви себе нормально почуваєте? Так, да, що таке? Ноль промілі. 11-та година, п'ятниця, людини просто нуль. Як таке може бути, люди?
Я вас вітаю. Так, друзі, хто хоче перевірити, хто, скільки хто випив? Прошу, йдіть сюди. Прошу, прошу, переходьте. Ні. Особа, я так розумію, що тестер тут не потрібен. Після фрази «я перелізу». Що ж, у центральній частині міста опитувані п'ють не так вже й багато. Лише одна людина, чий вміст алкоголю у крові стурбував Валерія. Спиртне тут не дешеве, і контингент стриманіший. Наступного дня Валерій вирушив туди, де дещо інша культура споживання спиртних напоїв. Осередок численних пивних та кафе у столичному гідропарку. Алкоголь лється рікою щодня. Тут має бути багато розслаблених і охочих до розмови. Як вас звати? Роман. Роман, ви споживали сьогодні алкоголь? Так. А скільки? Не знаю, десь 0,25. 0,25 чого? Горілки. Ну, серйозна заявка. Скажіть, будь ласка, ви також сьогодні споживали? Так. Да. Ну, сьогодні день, день рождения. А по секрету, скільки ви день? Сьогодні? Ну, може, не то, що показати, а показати. Чуть трошки, зрозуміло, все, ховайте. А багато ви випили? Ну, вчора 4 літри пива і цілу водку. Пляшку горілки. Скажіть, дівчата, ви споживаєте алкоголь? Рідко. Який вид алкоголю вам подобається більше всього? Коньяк. Скільки ви можете випити коньяка за один вечір? 0,5. В середньому після півлітрової пляшки пива у крові людини буде 0,3 проміли алкоголю. Одна пляшка вина, тобто 700 мілілітрів, приблизно 0,7 проміли. А півлітрова пляшка горілки – це вже близько 2-2,5 проміли. Кількість проміле у крові залежить не лише від дози алкоголю, а й від статі, віку та маси тіла. А давайте перевіримо, скільки алкоголю зараз у вас в крові. Давай. Давайте. 1,96 промілі. 0,68. Це середній ступінь. Це так, щоб було гарний настрій. Я хочу спеціально. Давайте. Мама казала ніколи не відмовляти гарним жінкам. Ого. 1,98. О, молодець. Ну і що? 1,85. Це стан глибокого алкогольного сп'яніння, коли людина вже перестає себе контролювати або знаходиться на грані. І справді, якщо пити далі, буде лише гірше. Кожна додаткова порція алкоголю призведе до тяжких наслідків. Від 2 до 3 проміле – провали у пам'яті, порушення координації та мовлення. Від 3 до 4 проміле відбувається важка інтоксикація всього організму, як наслідок – втрата свідомості. Від 4 і більше підвищується ризик летального випадку. Аби сьогодні люди не ризикували своїм здоров'ям і життям, Валерій підготував нагадування. Можна руку вашу? Право, той, якою берете келих. Щоб бармен бачив, що вам... Не ліза більш. Все. Сьогодні досить. За результатами тестування на вміст алкоголю у крові, Валерій залишав відбиток однієї з початок. Або тобі досить, або... Я бажаю вам... Гарного вечора. Тобі досить, там написано. Загалом Валерій опитав 30 людей, і більше, ніж половині, було досить. Схоже, його співрозмовники не знають про норми вживання алкоголю. А чи знаєте це ви? Пити чи не пити? Лікує чи вбиває? Безпечно чи ні? Та головне, скільки? Питань щодо вживання алкоголю безліч. Спробуємо дати відповіді сьогодні у експерименті. У продовження експерименту Валерія Катя вирішила дізнатися, чи не забагато наливають собі українці. Скажіть, будь ласка, ви вдома зберігаєте алкоголь? Так, да, трошки є. Ну, постійно бутилочка є. А для чого ви взагалі п'єте? Люблю це діло. А як ви вважаєте, алкоголь може бути корисним для людини? Так, взагалі є статистика, що червоне вино корисне. Як лікарство. Некоторі свої болі рани залечують якісь... Душевні ви маєте на увазі? Так. Да. Тож, в цілому, ставлення українців до алкоголю позитивне. Але чи знають вони міру? Скільки можете випити за день? Декілька бокалів можна. 3-4. Десь можу до 2 літрів випити.
І аби зрозуміти це, Катя пропонує кожному з учасників налити собі стільки, скільки вони п'ють зазвичай за вечір. Показати? Так. Ще? Бутилочку. Одну? Дві? Ну, можна і дві. Ну, за день, мабуть, бутилку випити. Як ви себе після цього почуваєте? Хорошо. А ви на око це визначаєте? Я так, щас душа скаже, хватить, значить, хватить. От, от це моє. Аби виміряти, скільки ж вони не пошкодували для себе насправді, наш лікар переливає алкоголь до спеціального мірного келиху. А тепер побачимо, як виглядає допустима доза алкоголю на добу. Норма. Для жінки пива на день. Вчені Британського фонду серця встановили дозу алкоголю, вживання якої не завдасть значної шкоди організму. Це 100 грамів чистого спирту на тиждень. На день це приблизно еквівалентно півлітрі пива, 170 мл вина або 50 мл горілки. Для жінок доза менша. Маленька пляшка пива, 150 мл вина або 40 горілки. І це лише за умови, що людина вживає не кожного дня. Тут скільки? Чуть-чуть. Це норма. 50. А у вас? 250. Да. Так. Як ми бачимо, більшість людей не рахує мілілітри і л'є від душі. Як ви вважаєте, ви не забагато п'єте? Буває іноді. Насправді ж, хоча дотримання мінімальних доз дійсно зменшить шкоду від алкоголю, лікарі стверджують, що навіть найменша його кількість шкодить здоров'ю. Тож безпечніше не пити взагалі. Як ви вважаєте, от така кількість, скільки ви вживаєте, це може шкодити здоров'ю? Ну, да, мені, к сожалению, вже сахарний діабет почався. Гастритом я страдаю, мабуть, дитячих років. Тому... І все одно ви вживаєте вино при цьому? Так. Да. Є такий трошки грішок, так. Що ви з собою робите? Приближаю смерть. Тобто поки не болить, ще можна вживати? Так, балуватися. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, спиртні напої можуть викликати як мінімум 7 видів раку. Рак кишківника, товстої і прямої кишки, стравоходу, гортані, печінки, ротової порожнини, а також рак молочної залози. Якщо жінка вживає 4 келихи вина щодня, ризик розвитку у неї раку молочної залози зростає на 50%. Добре, тоді вам дещо покажу. Пішли зі мною. Що ви дуже любите? Пиво. Пиво. Ви можете випити таку кількість? За який час, на вашу думку? Ну, за місяць можу. Відро горілки. Ого, та ні. За скільки часу ви можете випити таку кількість? За місяць. Але статистика говорить інше. Таку кількість алкоголю в середньому випиває українець за рік. Це... Дані такі є, да? Так. 120 літрів пива, 50 літрів вина або відро горілки ємністю 15 літрів. Ого! Ну, це, звісно, пугаюча статистика. Кошмар. Згодна. В вашому стані взагалі цього робити не можна. Вмерти можна стільки впити. Надмірне споживання алкоголю негативно впливає на весь організм. Першою страждає серцево-судинна система. Адже алкоголь звужує судини і через це підіймається тиск. Як наслідок, серце працює в посиленому режимі.
Також алкоголь склеює еритроцити. Кров стає густішою, утворюються згустки. Потрапляючи до мозку, такі згустки закупорюють дрібні кровоносні судини. Травна система також страждає. Збільшується печінка. У шлунку виникають ерозії, які згодом перетворюються на виразки. Мало хто про це замислюється, проте репродуктивна система страждає не менше. Причому як у чоловіків, так і в жінок. Я бажаю вам здоров'я. Зробіть, будь ласка, правильні висновки. Спасибо. Пити чи ні – це справа кожного. Проте наша справа – вас попередити.